Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачні мафіни з шоколадною начинкою. Ви тільки подивіться, наскільки вони ніжні та повітряні. На це вам потрібно буквально 10 хвилин. Ну що ж, почнемо. Насамперед потрібно включити духовку на 180 градусів. В піалку зважуємо 120 г масла. Ставимо миску на вагу та відважуємо 550 г муки. Сюди ж висипаємо щепотку солі та 12 г розпушувача. В стакан наливаємо 210 мл молока. – 105 г олії. Беремо 5 яєць та вибиваємо в миску. До них додаємо 250 г цукру і добре перемішуємо до появи пінки. Наше масло потрібно розтопити. Для цього я використовувала мікрохвильову піч. Після додавання перемішуємо. Олій вливаємо тонкою струйкою та ретельно перемішуємо. Після додаємо молоко та взбиваємо до однорідності. Муку додаємо частинами, просіюючи її через сито. Я просіювала відразу в миску, але можна попередньо просіяти всю. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Так повторюємо, допоки у вас не вийде консистенція, як на відео. Зараз візьмемо шоколад, у мене мілка, але підійде будь-який. Ріжемо на маленькі шматочки і висипаємо в миску та перемішуємо. Готову масу розливаємо в форму. У мене виходить по 2 ложки в кожну. Ставимо в заздалегідь розігріту духовку на 180 градусів на 25-30 хвилин. Наливаємо молоко в склянку, дістаємо готові мафіни та смакуємо. Всім смачного! І до зустрічі на моєму каналі!